Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. Наразі наша тема, наша прес-конференція – це родинний кіднепінг. Як та чому діти стають заручниками батьківських сварок? Сьогодні в наших гостях Анастасія Юхименко, начальниця відділу просвітництва та надання безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпрі. Пані Анастасія, я вас вітаю. Давайте, перш ніж перейти до сімейного кіднепінгу, пояснимо, що це взагалі за термін у цілому, так, кіднепінг. Доброго дня. Щодо кіднепінгу, хочу зазначити, що в українському законодавстві, на відміну від інших країн, і досі немає юридично визначеного поняття, що ж таке кіднепінг. Лише з теорії або з законодавства інших країн ми знаємо, що кіднепінг – це викрадення дитини з метою її подальшого викупу. Що стосується відповідальності і як у нас в принципі, дотичні в якійсь статті Кримінального кодексу, то це стаття, яка передбачає відповідальність за викрадення людини або незаконне позбавлення волі. Це стаття 146 Кримінального кодексу України, яка передбачає саме кримінальну відповідальність за викрадення людини або дитини. Якщо ми говоримо про осіб, які є неповнолітніми або ті, які досягли повноліття, то за викрадення такої людини, такої особи, або за незаконне обмеження волі передбачена відповідальність кримінальна у вигляді позбавлення або обмеження волі на строк до 3 років. Якщо ми говоримо саме про дітей, про малолітніх, а особливо, якщо це відбувається з корисливих мотивів, то відповідальність для правопорушника буде проявлена у вигляді обмеження або позбавлення волі вже на строк до 5 років. Ось така ситуація. А що означає родинний кіднепінг? Родинний кіднепінг або батьківський кіднепінг – це викрадення батьками своїх дітей. Це, безумовно, буває тоді, коли є процес розірвання шлюбу між батьками, коли є, на жаль, факти домашнього насильства в сім'ї. Тобто, коли дитина стає, на жаль, способом або засобом маніпуляції вже дорослих ігор. Тобто дитину викрадають? Батьки. Батьки. Один з батьків. А чи взагалі це законно? Як от закон регулює таке викрадення саме матір або батька? В тому саме і причина, що за сімейним законодавством батьки, як мати, так і батько дитини, мають рівні права та обов'язки щодо дитини. І тому викрадення, воно не є юридично визначеним поняттям і не відноситься до норм Кримінального кодексу. Це просто вважається як певним правом, викрадення – це не право, а право, аби дитина перебувала разом з батьком або з матір'ю. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про ситуацію, коли мати прийшла забирати свою дитину з дитячого садочка або зі школи, а батько вже її навмисно увіз в невідомому напрямку, викраденням юридично вважатися це не буде, на жаль. І ніяк це не регулюється? Ні, законодавством не регулюється. Якщо, наприклад, з рішенням суду було вирішено, що опікуватися дітьми буде матір, то як у цьому разі? В такому разі, якщо є вже рішення органу опіки або піклування про визначення місця проживання дитини та способу спілкування з нею, або вже є рішення суду, або державні, або приватні виконавці слідкують за процесом виконання рішення. І якщо таке рішення не виконується, то на одного з батьків, хто порушує цей припис, накладається адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. У яких ще випадках таке викрадення буде каратися штрафом або відповідальністю? На жаль, якщо ми говоримо про відповідальність, то наразі відповідальності за батьківський кіднепінг її немає. Його можливо попередити, йому можливо запобігти, але от притягнути саме одного з батьків до відповідальності адміністративної, там, кримінальної, неможливо. Лише можливо притягнути до відповідальності того з батьків, хто не виконує рішення суду, якщо воно таке є наразі, за невиконання там приписів певного судового рішення. Чому саме кіднепінг так актуальний перед новорічними святами і на свята, власне? Чому ми зараз про це говоримо? Передусім, зараз
йде пора так свят, багато вихідних, багато тих ситуацій, коли сім'ї збираються разом, коли виникають, можливо, на жаль, там конфліктні ситуації, там спори, непорозуміння. Багато, ну хочу сказати з власної практики, після новорічних свят, на жаль, збільшується кількість звернень клієнтів з питань, які пов'язані з процесом розірвання шлюбу. Тобто, на жаль, свята вони не зближають деякі сім'ї, а вони навпаки розлучають. І тому на фоні цього, ну, бувають ситуації, коли дійсно або мати збирає там речі, збирає валізи і зникає в невідомому напрямку разом з дітьми, або ж батько умисно забирає свою дитину, своїх дітей від матері, не повідомляючи про їх місце знаходження в майбутньому. Чи бували випадки, коли хтось з батьків взагалі вивозив за кордон дитину? Не дивлячись на те, що там, наприклад, потрібен дозвіл батька або матері. На моїй практиці, на практиці нашого центру, на щастя, таких ситуацій не бувало. На території країни, між областями, так, дітей переховували і батьки, і дідусі з бабусями також часто вплутані в ці ситуації в процесі розірвання шлюбу і в процесі, коли батьки і чоловік і жінка вирішують свої шлюбно-сімейні відносини. А чи може бути сімейний кіднепінг з ознаками так насильства? Звісно, статевого, звісно. Фізичного? Ну, звісно, якщо ми взагалі, ну, говоримо про волевиявлення дитини, то воно має бути обов'язково враховуватися. Дитина вже має право висловлювати свою думку, з ким з батьків вона має право і бажає залишитись з 14-річного віку. Тобто, попри психологічне бажання бути поряд там з матір'ю або з батьком, бувають ситуації, коли дійсно один з батьків примусово розлучають. На вашу думку, яка обізнаність в Україні стосовно кіднепінгу? Наприклад, я особисто, так, поки ми з вами не заговорили за цю тему, не знала взагалі цього слова. Мені соромно, однак це по факту так. Як ви оцінюєте в Україні взагалі? Ну, не всі, якщо ми говоримо, наприклад, да, про клієнтів, які звертаються до нас з подібними питаннями, не всі клієнти дефініціюють це поняття як кіднепінг. Не всі розуміють, що це викрадення дитини, не всі розуміють, що це що має і мають, і є такі юридичні важелі, які сприяють викоріненню цієї ситуації. Тобто обізнаності щодо кіднепінгу, способів боротьби з ними, ну, на жаль, не так, як хотілося би. Тобто, потрапляючи вже на консультацію до юристів, той з батьків, хто приходить до нас, він вже розуміє, яким чином можна було попередити юридичну цю ситуацію, аби вона не виникла, як треба діяти, які документи, на про всяк випадок, потрібно з собою мати, на що звернути, на які ситуації увагу, аби так попередити цю ситуацію, або взагалі, якщо ми говоримо вже про визначення місця про проживання дитини, коли вже все, фактично, один з батьків викрав свою дитину, і вже потрібно діяти вже зараз, що треба розуміти, які документи, так, які ситуації, на які ситуації важливо звертати увагу, ну і які дані потрібно збирати в процесі життєдіяльності разом з батьком своєї дитини або з матір'ю своєї дитини. Ще в мене таке буде питання, можливо, це не означає кіднепінг, однак ви поясните. Якщо, наприклад, там матір хоче вивезти за кордон дитину, а батько начебто не проти, однак вимагає у матері певну суму грошей. Таке, на жаль, є, навіть у моїх знайомих було. Це не кіднепінг, це просто, ну, шантаж. Шантаж, дійсно, це маніпулювання своєю дитиною. В принципі, це як передумова виникнення кіднепінгу. Так? Я говорила на початку своєї промови, так, про те, що кіднепінг – це, в принципі, ситуація, де батьки маніпулюють своєю дитиною заради того, наприклад, аби помститися, аби процес розірвання шлюбу був швидший, або взагалі, або навпаки, пригальмовувався. Це процес, який, наприклад, зумовлює
розподіл того ж самого майна. Ну, тобто, це процес маніпулювання дитиною. Якщо ми говоримо про те, коли батько з дитини вимагає з матері гроші для того, аби він надав дозвіл на виїзд дитини за кордон, це не відноситься до кіднепінгу, але дійсно є шантажем матері. І такі нюанси юридично теж вони також відносяться до міжкримінального законодавства, але також дуже важко доказові в цьому сенсі. Так, ви вже перелічили, так, які документи треба зібрати, аби звернутися. Скажіть, будь ласка, от можливо, є якісь хоч цифри, як багато вас до вас звертаються з кіднепінгом, або там кожен десятий дзвінок? Ну, якщо ми, да, наприклад, нещодавно ми з вами говорили в цій студії про випадки домашнього насильства. І якщо ми говоримо саме про Дніпровський місцевий центр безоплатної правової допомоги, то до нього звернулось протягом 2021 року близько 200 осіб. Це дуже мало. Це, ну, якщо ми говоримо, порівнюємо статистику зі зверненнями до Національної поліції, які підтверджують ці факти, то досить малий відсоток цих клієнток і клієнтів доходить до нас. Чому я говорю про домашнє насильство? Тому що обов'язково там, де є кіднепінг, там супроводжується вся ця ситуація фактами домашнього насильства. Це або, там, або жінка переховується, або намагається вирішити юридично своє питання побачень з дитиною, способу спілкування з дитиною. Тобто, якщо ми говоримо про кіднепінг, то це близько 200 звернень саме до Дніпровського місцевого центру. Але я зазначу, що наш центр місцевий, він охоплює лише територію, всю територію міста Дніпро та декілька районів області нашої. Тобто це не вся область. Ну, говорити за всю область я не можу, тобто, на жаль. Тобто приблизно 200 за рік? Так, так. За 2021. Це багато чи мало? Це як? Ну, на мою думку, це багато, тому що кожен випадок жінки, яка постраждала від домашнього насильства або чоловіка, він супроводжується батьківським кіднепінгом, тому що дитина, вона стає, ну, оцим перехідним знаменем, яким граються, на жаль, батьки. Добре, скажіть, будь ласка, можливо, якісь поради від вас будуть стосовно доказів, так, доказова база, як можливо документувати факти кіднепінгу, так, сімейного, от батькові або матері, там робити скріни в переписках, хоч що треба робити, аби потім, коли до вас звертатися, мати от відразу докази. Ну, взагалі, хочу більше розказати про те, як попередити, якщо я так говорила, що відповідальності за кіднепінг немає, але попередити і притягнути до відповідальності вже порушника, який не виконує судове рішення, яке мало би огородити дитину та і батька, одного з батьків, хто постраждав від батьківського кіднепінгу, від цієї ситуації, такі юридичні важелі є. Ну, по-перше, це укладення шлюбного договору. Ну, я би радила, звісно, укладати шлюбний договір. На жаль, наша правова освіченість наших клієнтів і, в принципі, нашого населення не досить висока, але в шлюбному договорі ми можемо наперед вже визначати такі тонкі моменти, що, наприклад, на момент, коли народиться дитина, з ким з батьків вона буде проживати, хто в якій мірі буде приймати участь у вихованні, утриманні дитини. Тобто наперед вже визначити умови того, яким чином батьки, двоє з батьків будуть займатися вихованням майбутньої дитини. Тобто це перше, укладення шлюбного договору. Друге, коли вже дитина або діти в сім'ї є, і ви юридично обізнані, і, в принципі, розглядаєте таку ситуацію наперед, що ви можете розлучитись, але у вас вже є діти, і ви бажаєте обійтись без судових перипетій, тут би я радила укладати договір про спільне утримання та участь у вихованні дитини. В цьому договорі, ну, по-перше, ці обидва договори, як шлюбний договір, так і договір про утримання та спосіб виховання дитини, він укладається в нотаріальній формі. Це по-перше. По-друге, в цьому договорі можна визначити, наприклад, щоденне, щотижневе, щомісячний розмір утримання дитини. Можна визначити спосіб спілкування з дитиною, тобто
коли, наприклад, дитина бачиться з батьком, а коли бачиться з матір'ю. Літні канікули проводить дитина з батьком, з матір'ю або з батьками, тобто бабусею, дідусем зі сторони матері або з бабусею, дідусем зі сторони батька. Також в цьому договорі можна визначити, хто займається санаторно-курортним лікуванням, хто возить, наприклад, на оздоровлення, хто навіть забирає дитину з дитячого садочка або зі школи, тобто хто і в якій мірі приймає участь у вихованні дитини. Якщо ми говоримо про фінансову сторону такого договору, то відповідальність за невиконання є. Тобто якщо щось пов'язано з фінансами в цих договорах, нотаріусом, який укладав цей договір, виноситься виконавчий напис нотаріуса, і він так само, як і судове рішення, вже передається на примусове виконання до державного, до приватного виконавця. Тобто це два способи, як попередити, як же ж запобігти цьому кіднепінгу батьківському. Це або шлюбний договір, або договір про спільне утримання та участь у вихованні своїх дітей. Ну і третій спосіб – це вже ситуація, коли вже вона безпосередньо сталася. Тут вже я трішки більше розкажу про документи. Якщо це вже сталося, все, ви розумієте, що ви прийшли до дитячого садочка, а вашу дитину забрав чоловік, увіз її в невідомому до вас напрямку, не бере слухавку, не повідомляє про місце, про місце знаходження вашої дитини, в такому разі я все одно раджу звертатись, по-перше, до органів Національної поліції, писати заяву про викрадення дитини, і хоча юридично доказово ця справа не дійде до кінця, тому що вона не підпадатиме під кваліфікацію статті 146 Кримінального кодексу України, все одно ви якимось чином зафіксуєте факт того, що дитина зникла в невідомому напрямку. І тут хочу підкреслити про те, що я говорила раніше. Часто в цій ситуації батьківського кіднепінгу втручаються бабусі та дідусі. Тобто вони або знаходяться у місці проживання бабусь, дідусів, або, в принципі, вони самі стають правопорушниками. І в цьому разі їх дії бабусі та дідусів, які незаконно позбавили, так, змінили місце знаходження дитини, так скажімо, ці дії вже підлягатимуть під кваліфікацію Кримінального кодексу України, і в такому разі вже будуть нести відповідальність дідусі та бабусі. Тобто, якщо ж це вже сталося, по-перше, раджу звертатись до органів Національної поліції, як я вже сказала, по-друге, негайно звертатись до суду з позовною заявою про визначення місця проживання дитини. І поки йде судовий процес, разом з цією заявою подавати заяву про забезпечення позову шляхом визначення графіку, індивідуального графіку побачень з дитиною. Тому що, як судова практика показує, ці справи тривають рік, 2 і 3, ну, досить затягнуті ці справи, тому що суди завалені подібними судовими спорами. Все одно той з батьків, хто фізично позбавлений можливості спілкуватися з дитиною, він має виражати, ну, свої батьківські права та обов'язки. І окрема ухвала про визначення графіку побачень з дитиною, вона вирішить хоча б на певний термін, на термін, коли буде вже рішення суду, визначить вашу юридичний спосіб спілкування з дитиною. Тобто це три способи, яким чином же ж уже діяти, коли це все сталося. Щодо доказової бази, то, звісно, тут варто зауважити, що, на що звертають увагу суди. Суди звертають увагу на фінансову сторону, тобто який дохід у того з батьків, хто хоче, аби дитина залишилась з нею. Суди звертають увагу на те, який графік роботи, чи взагалі, чи працевлаштований той з батьків, хто буде опікатися дитиною. Який дохід, як я вже сказала, який графік роботи, чи це нічні зміни, чи в вихідні дні, чи в будні дні, чи вже є змінений сімейний стан у того з батьків, хто буде брати на своє утримання дитину. Тобто, чи заміжня вже жінка, чи одружений чоловік, чи перебувають вони в нових стосунках. Чи є ще на утриманні діти, чи є непрацездатні батьки. Тобто, в сукупності ці всі моменти досліджуються судом. Тобто, на ці фактори варто звертати увагу. Особливо. На жаль, ефірний час у нас закінчився, маємо прощатися. Я вам дуже дякую, що сьогодні про таке так корисне поговорили. Я думаю, що більше інформації про сімейний кіднепінг можна знайти
на сайті безоплатної правової допомоги, так також в нашому прес-релізі на сайті телеканалу «Відкритий» ви побачите посилання на сайт, де детальніше про все почитаєте. Я нагадую, що наша гостя була Анастасія Юхименко, начальниця відділу просвітництва та надання безоплатної правової допомоги Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Дніпрі. Говорили про родинний кіднепінг, як та чому діти стають заручниками батьківських сварок. Мене звати Анна Горбанчук. Дякую за увагу.